Прийом відбувається два рази на тиждень, з 10 до 13. Але якщо люди до нас звертаються поза цей період, поза цей час, то ми також надаємо їм послуги. В нас наразі працює 4 послуги. Це надання витягу з реєстру територіальної громади, внесення змін відомостей в вже зареєстроване місце проживання. Також ми опрацьовуємо запити від нотаріусів для відкриття спадщини і вносимо дані щодо пошкодженого майна. Наші співробітники, всі, хто тут працює, розуміють тих, хто до нас приходить найбільше. Ми спілкуємося, якби, знаєте, на одній мові з ними. Ми з ними спілкуємось як щодо надання цих послуг, так і взагалі про те рідне, що в нас відібрали на сьогоднішній час. Сьогодні ми отримали доступ до реєстру територіальної громади, де наші мешканці можуть вносити зміни та брати витяги. Продовжуємо вести перемовини з тримачами державних реєстрів інших, наприклад, речових прав, наприклад, юридичних осіб, для того, щоб ми зробили більш повним спектр послуг.